Костянтинівська сільська рада ініціювала об'єднання з Мордвинівською сільською радою для створення спроможної територіальної громади. Але деякі мешканці Мордвинівської сільради з недовірою ставляться до об'єднання, бо вважають, що розвиватися буде лише центральна садиба, а інші, що входитимуть в об'єднання, ризикують недоотримувати фінансування. Про це селяни розповіли голові райдержадміністрації Олександру Мангулу, який 8 лютого здійснив робочу поїздку до Мордвинівської сільської ради. Я слышу о том, что процесс этот идет в некоторых сельсоветах. В данном случае, если мы говорим про Мордвиновку, Константиновка инициировала объединение с Мордвиновским сельсоветом. Вот. И тут же я слышу о том, что по Мордвиновке гуляет информация о том, что все, сельсовета как такового не будет, культуры не будет, школы не будет, ФАПа не будет и так далее. Обозначу свою позицию. Я против такого объединения, я за объединение, чтобы все территории развивались. И центральная усадьба, так называемая, и меньший сельсовет. Районний очільник зазначив, що перед тим, як об'єднуватися, представники громад мають домовитися про те, на яких умовах буде функціонувати нова територіальна одиниця. Це дасть змогу краще зрозуміти потреби одне одного. Є такий документ, як статут об'єднаної громади, коли два сільсовети, перш ніж об'єднатися, договорюються про те, на яких умовах буде функціонувати об'єднана громада. Що я маю в виду? В цьому документі можна прописати, що, наприклад, такой-то процент доходов объединенной громады будет идти на там такие-то населенные пункты или на меньший сельский совет. Или от обратного, что, допустим, не более чем 20% доходов объединенной громады будут идти на там центральную садыбу, остальные там на какие-то отдаленные там села, там близлежащие. О том, как будет функционировать школа, тоже об этом можно говорить в этих статутных документах. Как будет функционировать медицина? Олександр Мангул зауважив, що об'єднані громади матимуть більше повноважень та надходжень до бюджету. Позиція обласного руководства така, що всі ресурси обласного бюджету, які будуть йти на територію, вони будуть йти, перш за все, об'єднаним територіальним громадам. Тобто, таким образом буде стимулювання, створення цих об'єднаних громад. Під час обговорення думки місцевих мешканців розділилися. Деякі селяни висловили занепокоєння, що після об'єднання в їх населених пунктах можуть закритися дитсадки, школи та медзаклади. На це очільник району зазначив, що громада сама вирішуватиме, як і куди розподіляти кошти. Школи, садики, інші об'єкти вважаються на фінансування доходів об'єднаної громади. Громада, яка, ну, ми предполагаємо, будет объединенная Константиновская, будет включать Константиновский сельсовет и Мордвиновский сельсовет, по нашим всем расчетам, показателям, она способная, спроможна, да, украинскую мову, территориальная громада. Я приведу простой пример. На сегодня образовательная субвенция, которая на сегодня идет на оплату труда педагогических работников, если мы говорим о школах, которые на сегодня есть в Константиновском сельсовете и в Мордвиновском сельсовете, если мы сравним, ну, предположим, модель о том, что это будет объединенная громада и субвенцию образовательную из расчета количества учеников вы будете получать напрямую из госбюджета, то она увеличится на, ну, боюсь там ошибиться, там каких-то там, там десяток, да, порядка 4 миллионов гривен. Незабаром на черговій сесії сільради місцеві депутати прийматимуть остаточне рішення, чи підтримувати ініціативу Костянтинівської сільради щодо створення єдиної територіальної громади. Тож у них ще є час зважити всі за та проти. Окрім цієї зустрічі, Олександр Мангул провів виїзний прийом для мешканців села Мордвинівка, відвідав школу та фельдшерсько-акушерський пункт.